Більше про тактику Росії буду говорити із Федором Веніславським, народним депутатом, членом комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Він з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок, пане Федоре. Слава Україні! Добрий ранок, героям слава. Сьогодні шоста зустріч у форматі «Рамштайн». Раніше Столтенберг заявляв, що міністри оборони розглядатимуть першочергові потреби ЗСУ. Які вони, наші першочергові потреби, ще й враховуючи таку масовану ракетну атаку, що в нашому чек-листі? Ну, насамперед, ви абсолютно правильно зауважили, що після позавчорашніх терористичних атак на українські мирні міста, пріоритет номер один, який за великим рахунком залишається таким з перших днів війни, про що ми заявляємо на всіх можливих майданчиках і на всіх зустрічах, це сучасні системи протиповітряної і особливо протиракетної оборони, які здатні збивати швидко летючі цілі. Тобто це саме протиракетна оборона. І я думаю, що після того жаху, який відчув весь світ позавчора, можна сподіватися, що буде прогрес і в цьому напрямку. Хоча прогрес вже і зараз є, ми отримаємо і американські системи протиповітряної оборони, і іспанські, і німецькі. Проте цього, звичайно, замало, і над саме пріоритет номер один, я думаю, у переговорах міністра Резнікова, це буде система протиповітряної оборони. Ну і, звичайно, це реактивні системи залпового вогню, високоточна далекобійна артилерія і бронетехніка. Це те, що нам потрібно для того, щоб максимально зберегти життя наших воїнів під час наступу, контрнаступів і звільнення наших земель від ворога. От про ці системи трошки пізніше. От мене ще цікавить, знаєте, такий пункт, всі говорять про системи артилерійського вогню, а пункт боєприпаси. І наскільки реально отримати ще й боєприпаси для наших гармат радянського зразка, чи не є дефіциту в світі на це? І взагалі цей пункт передбачений? На превеликий жаль, це один з на даний момент один з найскладніших пунктів, тому що боєприпаси 122-го калібра, 152-го калібра, тобто старі радянські боєприпаси, вони на сьогоднішній день є в дефіциті практично у всьому світі, а з огляду на те, що і Російська Федерація відчуває вже нестачу таких боєприпасів, а в них, на відміну від нас, виключно артилерійські системи старого радянського зразка, і за даними нашого головного управління розвідки, емісари від Росії на сьогоднішній день перебувають практично по всьому світу, де могли залишити залишки старих боєприпасів, намагаються їх також викупати. В цьому напрямку ми працюємо, позиція дуже складна, ми шукаємо варіанти, скажімо так, заміни тих систем, тих старих боєприпасів новими, але це процес не простий і не дуже швидкий, але ми над цим працюємо. Продемонстрували свою ефективність протягом останніх місяців хаймерси. От 4 нові хаймерси вже в Україні. Про це сьогодні зранку. Ну, я дізналася це з твіттера нашого міністра оборони. Якщо проаналізувати вам, як представнику комітету з нацбезпеки і розвідки, більше інформації ви маєте і більше розумієтесь в цьому. У нас було 4. Як це вплинуло на ворога і на ситуацію на фронті? Тепер ще плюс 4. Наскільки це змінить ситуацію на фронті? Ви знаєте, це однозначно посилить нашу спроможність, і одночасно це буде дуже потужним, і воно вже є дуже потужним психологічним тиском, психологічним сигналом для ворога. Тому що навіть там, де ніколи не було хаймерсів, ворог говорить, що їх, судячи з радіоперехоплень нашого головного управління розвідки і служби безпеки, ворог вважає, що там б'ють по них саме хаймерси. Тому це дуже важлива складова нашої обороноздатності. Вони дуже високоточні і дозволяють на більшій оперативній глибині до 70 кілометрів вражати ворожі цілі. І результати таких атак наших хаймерсами, вони дуже очевидні і для нас, і для всього світу. Тому, звичайно, отримання нових систем, воно істотно посилить нашу спроможність в боротьбі за наші землі. І ще одна гарна новина від адміністрації Байдена. США обіцяють якомога швидше доставити в Україну сучасні системи ППО NASAMS, про які ви вже згадали. Поясніть, от мені, не військовій людині. Ми вчора, наприклад, говорили про те, що Іріс Те, наша кореспондентка в Німеччині, вона пояснювала, що це може одна установка може убезпечити ціле місто. Оці NASAMS, що вони дають, що вони собою представляють?
Ну, ви знаєте, з одного боку, дуже добре, що ми отримаємо вже системи протиповітряної оборони. І це системи, які вже є достатньо новими, і вони здатні вражати швидколетючі цілі. Тобто це вже, скажімо так, може бути використано більш ефективно для протиракетної оборони. Їх разом з тим нам потрібно зараз, і ми ведемо перемовини щодо отримання більш далекої дії таких систем протиповітряної оборони, тому що всі системи, які ми зараз і отримуємо, і отримали, чи отримуємо зараз, скажімо так, в цей час, вони всі такої невеликої дальності. Це від там 25 до 35-40 кілометрів дальність і висота враження від 7 там до 14-15 кілометрів. Все ще на сьогоднішній день найбільш далекобійними системами протиповітряної оборони залишається старий радянський комплекс С-300, який має дальність враження до, на глибину до 75 кілометрів і на висоту до 27 кілометрів. Тому нам потрібно і далі концентрувати свої зусилля, щоб отримувати більшої дальності такі системи. Хоча система NASAMS, про яку ви говорите, якщо ми отримаємо більш потужні ракети, то вона здатна також, скажімо, прийти на заміну навіть С-300 по деяких параметрах. Антидронна протидія. Що тут маємо? Чи можемо все ж таки сподіватися на отримання від інших країн антидронної системи? Чи все ж таки ми вже якось і самі вигадуємо ці алгоритми і є в нас свої умільці, які створюють антидронні рушниці, можливо, ще якісь прилади? Ну, ви абсолютно правильно говорите. З початку війни дуже сильно мобілізувалися всі наші науковці і скажімо так, винахідники. І зараз дуже багато різноманітних зразків, які можуть в майбутньому, в дуже такому середньостроковому і близькостроковому майбутньому стати якраз на службу нашим силам протиповітряної оборони, сухопутним силам, які будуть збивати оці низьколетячі і повільні цілі. На сьогоднішній день оці шахіди, інші такі безпілотні літальні апарати, які використовує Росія для атаки на наші об'єкти інфраструктури, вони є повільними, і проти них якраз дуже ефективними можуть виступати також і старі радянські системи, які оснащені пушками швидкострільними, тому що ці шахіди і мазахеди, вони повільно летять, але для того, щоб їх збити, необхідно влучити в двигун, тому що вони таким чином побудовані, що навіть при враженні крил вони достатньо довгий час продовжують триматися у повітрі. Тому ми працюємо над цим і з нашими західними партнерами, ведемо перемовини. Антидронові системи, зразки поступають, ми їх випробовуємо. Як тільки буде визначено найбільш ефективні, я думаю, ми також їх отримаємо і успішно будемо протидіяти цим атакам, які здійснюються за допомогою БПЛА. Врешті будемо сподіватися, що вони в них закінчаться. Наскільки відомо, там партія складала не більше 200, тому що це ж не масове виробництво в Ірані. А давайте поговоримо про Альянс, про наші перспективи. Пані посол України в НАТО Наталя Галібаренко повідомляла раніше, що на зустрічі Рамштайн-6 також можуть обговорити заявку України на членство. От на даний момент, які наші перспективи, що вам відомо? Ну, по-перше, після того, як було подано заявку про пришвидшений процес прийняття до НАТО, ми ведемо при будь-якій нагоді ведемо перемовини з нашими партнерами, які представляють країни, члени цієї організації. І, безсумнівно, на Рамштайні міністр оборони Резніков буде піднімати ці питання. Я думаю, що по аналогії з тим, як ми добувалися отримання Україною статусу кандидата в члени Європейського Союзу, так само консолідація всіх зусиль на всіх рівнях, і на президентському, і на парламентському, і на урядовому, принесе свої зусилля, і ми отримаємо також прогрес в цьому питанні, на цьому шляху. Країни НАТО закликають свої оборонні компанії нарощувати виробництво зброї. Запаси значно зменшилися через допомогу Україні, це пише Bloomberg. Скільки часу, на вашу думку, потрібно оборонному сектору, аби відновити потужності? І як це взагалі впливає на обороноздатність НАТО? Чи не почує Україна з часом, що у нас не вистачає для вас допомоги?
Ну, ви знаєте, є дуже гарні світові приклади, коли західні країни, маючи на початку Другої світової війни там десяток танків, через декілька місяців вже отримували тисячі цих танків. Тому бізнес західних країн, він дуже швидко адаптується, а практично весь військово-промисловий комплекс – це приватний бізнес. Як тільки буде дано сигнал, що буде фінансування, будуть закупівлі, і для України будуть передаватися ці системи, я переконаний, що ніякого дефіциту точно не буде. Вже зараз ми бачимо і маємо інформацію про переорієнтацію саме на ті зразки озброєння, які Україні зараз потрібні. І наші західні партнери, я думаю, в цьому напрямку дуже швидко дадуть відчутний результат. І ми будемо подалі отримувати, особливо після цих останніх подій терористичних атак, ми далі будемо отримувати необхідну для нас зброю ще в більших обсягах. Я вам дякую за те, що вранці знайшли час і доєдналися дякую. До нас. Гарного вам дня, до нових включень, ми сподіваємося на нові добрі новини від вас. Це був Федір Веніславський, народний депутат з Комітету Верховної Ради питань нацбезпеки, оборони та розвідки.